саме на цьому місці, в селі Яське, поруч з Біляєвкою, близько року тому сталася смертельна аварія. Місцевий бізнесмен Петро Дмитрук сів за кермо на підпитку. На великій швидкості він збив односелицю, мати трьох дітей Катерину Гретенко. З місця ДТП чоловік поїхав, тож близько години після зіткнення травмована жінка лежала просто неба, без будь-якої допомоги. Як він потім десь там сказав, з друзями спілкуюся, він говорить, я думав, кого-то бомжа збив. Суди тривають вже рік. З листопада 2020 року провели більше 20 засідань. І майже весь цей час обвинувачений провів у СІЗО. Втім, в рамках останнього слухання Дмитрука відпустили під нічний домашній арешт одразу після засідання. Прокурору Біляєвської окружної прокуратури Степурів задоволені клопотання про продовження запобіжного заходу виді тримання під вартою відносно обмеженого Дмитрука Петра Павловича відмовити. Клопотання захисника Гірник про зміну запобіжного заходу обвинуваченого Дмитрику Петра Павловича на домашній арешт задовольнити. Адвокати відповідача клопотали за це, аргументуючи станом здоров'я бізнесмена. Начебто він не може перебувати під вартою та має пройти курс лікування. Втім, відповідного документу сторона захисту так і не надала. Мною було написано на ім'я начальника Одеського слідчого ізолятора адвокатське звернення щодо поміщення для обстеження в медичний заклад відповідно чинного законодавства поза межами слідчого ізолятора. За словами адвокатів обвинуваченого, Петро Дмитрук перераховував родині померлої моральну компенсацію – понад 90 тисяч гривень. Але рідні від грошей відмовлялися та повернули назад. А от захисник родини Гретенко про жодні кошти не чув та відверто називає це маніпуляцією. Та не бачить жодних обставин, які б дозволили відпустити Дмитрука з СІЗО. Представитель обвиняемого подал ходатайство в порядке статьи 201 Уголовного процессуального кодекса. Это если есть новые обстоятельства по изменению меры пресечения, то есть это какие-то новые обстоятельства. То есть, ну, когда мы выслушали это ходатайство, это были формальные обстоятельства, которые рассматривались уже не единожды на протяжении всего процесса. То есть процесс это длинный, он практически год слушался, и у нас обвиняемый не являлся в заседании, у нас выносились приводы. Проти зміни запобіжного заходу виступила і прокурорка. На її думку, під домашнім арештом фігурант справи може впливати на свідків чи постраждалих або переховуватись від суду. Розуміючи тяжкість покарання, яке йому загрожує, обвинувачений може переховуватись від суду, що свідчить про наявність ризику, передбаченого пунктом частини 1 статті 177 КПК України. Але, незважаючи на всі аргументи, обвинуваченого випустили з-під варти. До наступного засідання має перебувати під нічним домашнім арештом у своєму будинку, який розташований неподалік від дому родини Гретенко. А вже 19 січня йому мають оголосити вирок. Ксенія Козак, Арен Пітікян, Перший міський.